Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Із сьогоднішнього євангельського уривку ми дізнаємося про те, як нам потрібно робити добру справу, а саме милостиню. Адже Господь не забороняє робити будь-яку добру справу в присутності інших. Чуємо із Святого Письма: «Отак ваше світло, нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого Небесного». У цей день за богослужінням Свята Православна Церква вшановує всіх преподобних отців, що в подвигу просіяли, а також мучеників Євтропія, Клеонника і Василіска, які жили біля 308 року. Сьогодні Святою Церквою по всіх храмах відбувається прославлення і молитовне звернення до преподобних отців, які просіяли своїми подвигами та чеснотами в нашій батьківщині. Святі церкви є нашими помічниками і молитвенниками перед Богом на протязі всього нашого земного життя. Тому часте звернення до них є природна потреба всякого християнина. Тим більше, звертаючись до всіх преподобних отців, ми маємо ще більшу відвагу, так як віримо, що наші святі угодники ніколи не забувають своїх нащадків, які з любов'ю так почитають їхнє світле свято. Адже у їхньому подвизі ми шукаємо откровення нашого власного духовного шляху і, вивчаючи їхнє святе життя, намагаємося з допомогою Божою наслідувати їхню віру, щоб Господь і надалі не залишав нашу землю своєю благодаттю і дарував Православній Церкві святих своїх до кінця віку. А також у цей день урочисто почитається Волоколамська ікона Божої Матері, яка дійшла до нас із 16 століття і є списком Володимирської ікони Московського Успенського собору. Відмінною особливістю ікони є зображення на полях святителів Кипріяна праворуч та Геронтія ліворуч митрополитів московських. У наш час Волоколамська ікона знаходиться на іконостасі Соборної Успенської церкви Іосифа Волоцького монастиря. Із 1578 року вона стала чудотворною. У цей день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Михайло та Марфа. Возлюблені у Христі брати та сестри, у нинішній день, суботу Сирної Седмиці, ми вшановуємо всіх преподобних отців, які, прийнявши чернецтво, просіяли у духовному подвигу. А також не забуваємо, що через 2 дні Свята Церква і ми разом з нею вступаємо в особливий період року, період Великого Посту, період покаяння та праці над своєю душею і тілом.